Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє. Спонсор показу програми «Цінуй справжнє». Щоденно волонтери та допомагають наблизити нашу перемогу. У Тернопільському хабі громадської організації ВПО України надають різноманітні послуги військовим та внутрішньопереміщеним особам уже більше року. Спершу допомагали одягом та їжею тим, хто постраждав у наслідок війни, а пізніше створили власне невелике виробництво. Керівниця хабу Світлана Вишневська розповідає, почалося все із їхнього собаки-волонтера Едварда. Для нього створили лежанку, а згодом зрозуміли, що можуть шити і інші вироби, але для військових. По-перше, це шкарпетки для військових. Не будемо вводити вам в оману. Вони в них не воюють, вони в них сплять і відпочивають. Це наші панамки ми влітку виробляли для того, щоб наші військовослужбовці не тільки могли воювати, але й в період відпочинку могли себе почувати добре, як вдома. Подушки, білизну, сумки та інші необхідні речі. Все, що встигають виготовити, одразу відправляють хлопцям та дівчатам на фронт на різні напрямки. Однак Світлана Вишневська стверджує, своєю гордістю вважають адаптивну білизну. Її відшивають для захисників і захисниць, які отримали травми внаслідок виконання бойових завдань. І їм дуже важко. Це адаптивна білизна. Танечка розробила цю модель. І ми її використовуємо на шпиталі Тернополя і відправляємо на гарячі точки. Окрім того, що у Тернопільському хабі шиють, тут ще й стрижуть. Тричі на тиждень у понеділок, середу та п'ятницю працює безкоштовна перукарня. Чаклує на добре зима дітей та дорослих Флора Гусінова. До Тернополя вона переїхала 2 роки тому зі Слов'янська. Я задоволення отримую від перукарні. Вона якось так заспокоює і знімає всі стреси. Я тут почала навчатися і мені дуже подобається. Також у Тернопільському хабі проводять заняття для внутрішньопереміщених осіб. Щотижня, вівторок та п'ятницю, вони мають можливість відвідати уроки із математики, української та англійської мов та взяти участь у майстер-класах. Одним із таких занять – гаджети 45+. Близько 10 жінок та чоловіків старшого віку приходять у хаб та освоюють ази новітніх технологій та соціальних мереж. Так, більшість Фейсбуком. Хто навіть тіктоком, я навіть сама в тіктокі не дуже сижу, а мої клієнти всі в тіктоці і пересилають відео. Також актуальна вайбер, телеграм, як пересилати картинки, поздоровлення, також як фотографувати, чи місце знаходження. Такий хаб у нашому місті створили у березні 2023 року з єдиною метою – допомагати тим, хто цього потребує. Координатор Тернопільського хабу Іван Калаур розповідає, зараз тут працює 20 волонтерок зі Східної України, які опікуються внутрішньопереміщеними особами. Надати первинну допомогу тим людям, які приїжджають зі Сходу, бо вони приїжджають під відкрите небо. Ми шукаємо їм житло, надаємо продукти, надаємо першу допомогу, яка потрібна їм, для того, щоб люди комфортно могли адаптувати себе у наше тернопільське життя. Щоб Тернопільський хаб внутрішньопереміщених осіб міг працювати надалі, їм потрібна також допомога. Тому волонтери просять усіх небайдужих долучитися та приносити ліки, продукти харчування, тканину, одяг та гроші, які спрямують на потреби ЗСУ. Необхідні речі можна приносити за адресою Івана Мазепи, 21. Спонсор показу програми «Цінуй справжнє». Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.